Соковита, червона та з присмаком літа. В Україні сезон полуниці ґрунтової. Вона смачніша та корисніша за тепличну, адже дозріває під сонячними променями. А от тепличну ягоду цьогоріч почали продавати на кілька тижнів раніше, ніж у 2021-му. Попит на полуницю великий, та через війну її менше. Яка вона, полуниця у війну, дізнавалась знімальна група «Відкритого». Прилавки центрального ринку Дніпра вже червоніють ягодами. Полуниця – соковита, запашна і корисна. Торгуємо, мабуть, неділі дві. Спочатку вона була в парничку, зараз відкритий ґрунт. Снікополя нам привозять. Хороше. Покупателів вже більше. Постачають сезонну ягоду із різних куточків Дніпропетровщини. Та от врожай соковитої із Херсонщини цьогоріч українці, на жаль, не скуштують. Бо з тимчасово окупованої території ягоду вивозять до Криму або найближчих районів країни-агресорки. Царичанський район, село Радянське. Оттуда привозять. Горі, він дуже сладкий сорт. Є канує, є мармеладка. Ну, вони різні бувають. Вчора сладше було, погоди немає, вона не сладка. Ягоди на будь-який смак. Вирізняються за розміром, пружністю та видом. Ханелька от йде теж на сладке, ніжна йде, не різдіна. Є джолі, от це, що по 150, вона більш капризна, урожайності мало є, сладка, ніжна. І Азія, ну тут небольша кислинка, але вона ніжна і теж сладка. Ну, там кислинка віддалена, так, і ароматна ще. Вирізняється полуниця і за ціною. За кілограм ягоди цьогоріч просять від 100 гривень. Ягід небагато, та бажаючих поласувати ними, кажуть продавці, вистачає. Клубніки, ну, по порівнянню з минулим роком, намного менше. Веземо ми її з Царичанки. Ну, ціна, як би, бачите, 100 гривень. Уміншається. Вчора було 130, сьогодні вже 100. Дніпрянка Людмила щороку чекає на сезон полуниці. Каже, це її улюблена ягода. Купує зазвичай на піку сезону, а зараз не ризикує купувати більше кілограма. Зараз от кілограм поки достатньо. Буде сезон, 3 кілограми куплю. Будемо 6, будемо 10. Головна ознака свіжості полуниці – зелений хвостик, кажуть продавці. Стигла полуниця яскраво-червоного кольору, блискуча та має приємний аромат. Якщо ж ягода твердувата або зеленувата, це означає, що вона не дозріла. Свіжість, бачите, свіжість йде по хвостах, плюс. Ну, я як продавець, я можу показувати, що там немає ні гнилого, нічого. Що вона свіжа. Свіжа тільки от сьогодні взяв, сьогодні продав, на наступний день вторую можна брати партію. Дніпрянка Вікторія купує ягоду щосезону, а обирає ще й за ціною. Ну, внешне пахне на вкус, ну, по-разному, раз на раз не приходиться. Так вона упала в ціні, вже, звісно, дешевле. 100 гривень, ну, це краще, ніж 170. Цьогоріч полуницю везуть в Україну із інших країн. Та й своєї вистачає, зазначив керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти» Олександр Хорев. Погода для вирощування була сприятливою. Від 2021 року, каже, ціна не відрізняється. Та от експорту не буде. Всередині країни ціна на ягоди залежатиме від вартості палива та складності перевезення між областями. Згодом підуть ягоди трохи інших сортів з західних областей і з північних. На північних центральних – це Київ, Рівне, Житомир, Волинь, Львів. Одразу треба відмітити факт споживачів. Їх стало нам багато менше. І головні споживачі – це наші діти і жінки, вони мігрували. Попри війну життя триває. Україна багата на різні фрукти та овочі. І ми не залишимося без смачних вітамінів цього літа. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».